Вітаю! В ефірі новини на Суспільному Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. До кінця цього року має завершитися капітальний ремонт та реставрація Миколаївського обласного шахово-шашкового клубу імені Миколи Шелеста. У центральному районі Миколаєва триває активна фаза військових зборів у виконанні резервістів. В обласному центрі завершився традиційний предсезонний баскетбольний турнір. Капітальний ремонт і реставрацію Миколаївського обласного шахово-шашкового клубу імені Миколи Шелеста мають завершити 24 грудня 2020 року. Про це свідчать дані електронної системи публічних закупівель «Прозоро». Чи відповідає ця інформація дійсності та скільки це коштуватиме, дізнавались кореспонденти Суспільного. Фестивалі, турніри, чемпіонати України. Змагання такого рівня приймав Миколаївський обласний шахово-шашковий клуб імені Миколи Шелеста. Через капітальний ремонт, який триває майже 3 роки, десятки юних спортсменів або вже не займаються шахами, або представляють на турнірах інші області. Ми потеряли близько 150. Ми втратили близько 150 людей молодих, юних обдарованих спортсменів, які з таких об'єктивних причин не можуть займатися через відсутність нормальних умов. У жовтні 2018 року розпочалися роботи, на які облрада виділила 12 мільйонів 347 тисяч гривень. Генпідрядник, товариство з обмеженою відповідальністю «Південьбуд», мав здати об'єкт наприкінці 2019 року. Виконати умови договору організація не встигла. А у 2020-му з невідомих причин капітальний ремонт зупинився. Вже практично рік ніхто там не займається ремонтом шахової будівлі нашої. Я там був, неодноразово відвідував. Так, всередині зроблено багато. Підвальне приміщення, стіни, стелі, дах новий, вікна встановлені. Залишились, скажімо, внутрішньооздоблювальні роботи, двері, підлоги, фарбувальні якісь роботи. Така дещиця, але ці роботи не здійснюються і зараз. 4 серпня цього року замовник управління капітального будівництва Миколаївської облдержадміністрації оголосив новий тендер. За даними електронної системи публічних закупівель «Прозоро», очікувана вартість робіт – 8 мільйонів 897 тисяч гривень. Ці гроші депутати облради виділили 12 червня цього року. Так порахував проєктант, це перевірила експертиза, експертна оцінка, там налічується, якщо я не помиляюсь, експерти у всіх сферах, енергоефективність, безпека. Тобто це підписувало буквально 15 людей, які відповідають за цю розцінку. Всього у шахово-шашковий клуб вкладено 21 мільйон 244 тисячі гривень. Така сума значно завищена, причому не випадково, каже голова Миколаївської облради Вікторія Москаленко. Проєкт, який пішов на перший тендер, треба було допрацьовувати. Це, звісно, час, це затягування часу і плюс збільшення тендерної пропозиції і тендерного кошториса. Тобто ми одразу запитали депутати, скільки буде коштувати реконструкція шахового клубу. Нам видають один кошторис і йдуть на тендер. Після того, як роботи затягуються, звісно, що за рахунок інфляції, за рахунок підняття цін, нам потім кажуть, не вистачає грошей, тому що були начебто непередбачувані роботи. Які саме непередбачувані роботи? Чому проводиться новий тендер? Відповіді на ці та інші питання ми сподіваємося отримати за допомогою електронного запиту. Спілкуватися на камеру начальник управління капітального будівництва Миколаївської облдержадміністрації Ілля Лукін через зайнятість відмовився. Кінцевий срок подання тендерних пропозицій – 21 вересня. На виконання замовлення переможець торгів матиме трохи більше 3 місяців. Дедлайн – 24 грудня. Володимир Степанов, Василь Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на 21 вересня в Миколаївській області виявлено 21 новий випадок COVID-19. Всього зареєстровано 2571 хворого. За добу одужала одна людина. За минулу добу захворіло 21 особа в Миколаївській області. З них у місті Миколаєві 17 осіб, у Вознесенському районі 3 і одна особа в Миколаївському районі. Померлих не зареєстровано, одна особа одужала, це мешканець міста Миколаєва знаходився на амбулаторному лікуванні.
21 вересня близько 2 години ночі на трасі М14 біля села Красне Березанського району зіткнулися мікроавтобус «Мерседес-Бенц» з вантажівкою «Рено». Травмувалося 5 людей. В результаті аварії травмувалися 3 жінок і 2 чоловіків віком від 35 до 50 років. Їх доставили до Березанської центральної районної лікарні. 3 чоловіка в тяжкому стані. 3 людини в тяжкому стані, 2 людини в стані середньої тяжкості. У водія перелом голені, закрита травма живота і внутрішньочервна кровотеча. Водія прооперували, зупиняли кровотечу. Він тяжкий, лежить один. У 3 інших переломи нижніх кінцівок, в 1 перелом тазу. Подія кваліфікована за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Санкція вказаної статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років, позбавлення права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Суспільне Миколаїв готове озвучити позицію учасників події або їхніх представників, якщо вони виявлять таке бажання та звернуться у редакцію в будь-який зручний спосіб. Тактична медицина, пересування на полі бою, інженерна підготовка та стрільби. Активна фаза зборів батальйону територіальної оборони триває на полігоні у Матвіївці. Двадцятисемирічний Олег Гладков сьогодні автомат в руках тримав вперше. На збори приїхав з Очакова. Складновато, звісно, було. Ну, а в душі аж адреналін захватує. Звісно, перший раз показують, якраз нормально. Зараз на полігоні батальйон 191-ї бригади територіальної оборони. Трохи більше 500 людей. Стріляють бійці по 4. Стріляють вони з автомата Калашникова, відстань 100 метрів, видається по 11 патронів, 3 патрона для одиночних, остальні – очередь. Після кожного відстрілу проходимо, перевіряємо влучність, записуємо відомиця, оформляємо. Перед стрільбою бійцям нагадують про техніку збирання-розбирання автомату, алгоритм – зайняття вогневої позиції. На іншій локації військовозобов'язаним демонструють навички тактичного пересування полем бою. Як правильно цілитися, щоб не підставлятись під вогонь противника тощо. Що? Ось ваше положення. Ножки чуть загнули. Стопи паралельно. Не треба ось так. Стопи паралельно. Вік бійців територіальної оборони – від 18 до 60 років. Є люди з бойовим досвідом. В секторі Д з 14 по 15 рік перебував Олексій Рязанов. А вже ж сенс є, тобто я для себе підчеркнув багато нового в області медицини, скажімо так. Тобто мене не навчали медицини, тобто я вже був на 2 заняттях, мені сподобалося. Бійці групами по черзі змінюють навчальні точки. Якщо ми говоримо о такій гранаті, да, яка стоїть на розтяжці, якщо я поймав розтяжку, де там я ногою не услышав, буде хлопок і у мене є час упасти. В нашій країні може случитися все, що угодно. В нашій країні може статися що завгодно. І для цього потрібно вміти принаймні пригадати, як захищати батьківщину, своє місто та сім'ю. Тому що я служив в армії 25 років тому. Дещо забулося. Зараз все пригадується і вивчаємо нові тактики, нові можливості. Триватимуть збори батальйону, який входить у склад 191-ї бригади тероборони, до 26 вересня. Задіяно 532 військовозобов'язаних. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Кохай, мрій, прагни і дій. 4 людські емоції зобразили у вигляді скульптур і встановили на площі Соборній, як подарунок Миколаєву до Дня міста. Ініціатори проєкту – платформа «Мрій, дій». Загальна сума робіт становить близько 530 тисяч гривень. Офіційне відкриття планують на кінець вересня.
Тетяна Агеєва бачила, як нові скульптури на площі Соборній встановлювали в суботу ввечері. Сьогодні вирішила роздивитися їх при денному світлі. Говорить, не розуміє весь сенс фігур, що саме намагався передати автор. Але такі зміни в місті їй подобаються. Автори закликають населення до здорового образу життя, до спорту, і є певна частина романтизму. Радість з приводу цього нового, того, що з'являється. Сподіваюся, це буде переважати в нашому житті. Ініціатором створення такої локації в місті виступив Максим Бревда і платформа «Мрій дій». Ідея виникла рік тому. Загальна сума проєкту складає 534 тисячі 40 гривень. Гроші збирали учасники платформи та за допомогою краудфандингу. Робота над створенням фігур тривала 8 місяців. Зараз ще робиться підсвітка. Зараз ще робиться підсвічування, ще деякі елементи декору. Треба підключити відеокамери. Ми ще хочемо одну фігуру обробити спеціальною фарбою, силіконовою, прорезиненою, щоб взимку не було неприємностей. Близько тижні необхідно на підготовку. Кохай, мрій, прагни і дій. Кожна фігура втілює певну людську емоцію. Планують встановити біля кожної таблички, де буде QR-код, по якому можна познайомитись з історією проєкту і його значенням. Зараз ми хочемо зробити таблички для кожної фігури, де буде написано, яка саме дія, щоб не просто назвати фігуру, а привернути увагу до любові, мріям, прагненням та діям, щоб філософію якусь показати. Просто фігура – це добре, але коли закликає до чогось – це краще. Над виготовленням фігур працювала одеська група скульпторів. Один з авторів, Ярослав Зайцев, говорить, вага кожної фігури близько 100-300 кілограмів. Тому їх закріпили тросами, щоб жодна не зашкодила глядачам. З процесами, механізмами та матеріалами ми вже мали справу з подібними образами. Скоріше, це було вперше. У формуванні загального образу і форми фігур проблем ніяких не було, навіть навпаки. На самому початку були затверджені макети. Перед встановленням на площі міста платформа отримала дозволи від департаменту житлово-комунального господарства, департаменту архітектури та містобудування тощо. Після офіційного відкриття зону зі скульптурами на баланс бере департамент житлово-комунального господарства. Обслуговування необхідне. І так, як це є подарунком місту, то департамент ЖКГ їх бере на баланс і в подальшому буде супроводжувати. Відбуватиметься прибирання території, сміття і, відповідно, поливання газону. В подальшому необхідно буде слідкувати за реконструкцією і за скульптурами, тому що в майбутньому вони приходитимуть у непридатність. Офіційне відкриття планують на 27 вересня. Тетяна Макушева, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. У мікрорайоні Тернівка відкрили скейт-парк «Драйв», побудований за гроші громадського бюджету. Як розвиватимуть майданчик – далі у матеріалі наших кореспондентів. 13-річний Іван Татарчук живе у мікрорайоні Тернівка, а кататись на самокаті доводилось їздити у Соляні або уздовж проїжджої частини. Хлопець говорить, добре, що навіть у віддаленому районі будуть подібні майданчики. Можна сказати, що це моє хобі. Прийшов подивитись, що з цього вийде. В принципі, в такому не дуже жвавому місці буде багато людей, і це подобається мені і моїм друзям. У Соляні до скейт-парку кілька разів їздив, але там дуже небезпечно. Він вже багато бачив, можна так сказати. І тут внизу біля автобусної зупинки, біля дороги. Юлія із сином та донькою приїжджає у Тернівку до дідуся. Жінка говорить, раніше з двору не було куди вийти. Ми живемо біля парку Перемоги, і там є, але вже дуже занедбаний, старий вже, ну, бо таких місць дуже мало. От, все місто туди приходило, але воно все має термін придатності. Це новий, дуже добре, що в Тернівці тут відкрили, бо тут, мені здається, це дуже добре. Якщо в місті є можливість, да, кудись на якісь кружки ходить, а тут це край міста. На відкриття скейт-парку запросили творчі колективи та спортсменів із показовими виступами. Засновник першої ролер-школи у Миколаєві Костянтин Сухоруков говорить, покриття на майданчику якісне, а кататись всім охочим радить у спеціальному спорядженні. Не можна на звичайних велосипедах, спеціально обладнані велосипеди, ролики та самокати. Плюс раніше було тільки під наглядом діти до 18 років, а головне – захист. Ми також у наколінниках катаємось, повний захист.
Авторка проєкту Олена Малінчик розповідає, ідея створити зону відпочинку у Тернівці виникла кілька років тому, втім не виходило. Дізнавшись про програму «Громадський бюджет», вирішили спробувати та виграли гроші на великий проєкт 1 мільйон гривень. Подали проєкти, про які мріяли підлітки, дітки Тернівки. Вони активно приймали участь в написанні, в підборі елементів. Ми з ними продумували, що саме вони хочуть. Місця, де вони збиралися, звичайно ж, на той момент не було взагалі ніякого. Або це була дорога, або вулиця, асфальт, там, де в нас є в Тернівці асфальт. На чиєму балансі буде новий скейт-парк, доки не вирішили, говорить голова адміністрації центрального району Олександр Береза. Будемо вирішувати, поки що, як виконавці робіт, він якби у нас є гарантійний строк. Підрядна організація нам його заявила там 3 роки, і окремо є ще термін на елементи. І ми поки будемо слідкувати за тим, щоб гарантійні вимоги дотримувались. Да? А там далі вирішимо, чи це буде баланс. В будь-якому разі, я думаю, що, звісно, цей баланс буде міський. На цьогорічний громадський бюджет Олена Малінчик подавала 2 проєкти – «Великий» і «Малий». Обидва набрали необхідну для перемоги кількість голосів. На наступний рік реалізувати це канатний майданчик і доріжки, які вже взводили б такий, як в комплекс, спортивну зону. І щоб далі ми могли вже планувати інші. І дитячий майданчик хочемо розширити, додати елементів, і створити альтанки, спокійну зону, де бабусі, дідусі могли б привезти онуків і пограти спокійно в доміно, в шахи. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві завершився традиційний предсезонний баскетбольний турнір у спортивній школі «Надія». Участь у змаганнях взяли 4 команди – Миколаїв, Запоріжжя, Черкаські Мавпи та Хімік. В останній день турніру відбулися 2 гри. Черкаські Мавпи грали проти Запоріжжя. Перша чверть закінчилася з 8-очковою перевагою запоріжців, які грали у зеленій формі – 19-27. У другій 10-й хвилинці запоріжці не підпустили черкащан і закінчили першу половину матчу з рахунком 37-47. У третій чверті гравці Запоріжжя продовжили тримати перевагу у рахунку над суперником завдяки влучним відкритим киткам – 53-63. В останній чверті черкащани здобули лише 4 очки. До підсумку поступилися баскетболістами Запоріжжя з рахунком 57-89. У другій грі зустрічалися між собою Южненський Хімік та Миколаїв, які грали у біло-синій формі. Першу 10-хвилинку господарі паркету закінчили з рахунком 27-24. Втім, у другій чверті гравці Хіміка перехопили ініціативу у грі. І на велику перерву команда із Южного пішла з 10-очковою перевагою – 42-52. У третій чверті Корабели відіграли відставання за рахунок дальніх китків і у підсумку завершили третю 10-хвилинку на свою користь – 72-64. В останній чверті гравці Миколаєва втримали перевагу і завершили гру з рахунком 94-85. У традиційному передсезонному баскетбольному турнірі команди зіграли 3 матчі за коловою системою. У підсумку переможцем змагань став клуб із Запоріжжя, який здобув 3 перемоги. Миколаїв посів 2-е місце з 2 перемогами та 1 поразкою в активі. Хімік зайняв 3-е місце з 1 перемогою в активі. Черкаські Мавпи залишилися на останньому місці, програвши усі 3 матчі. Олександр Грець, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Гарного вечора. До зустрічі у наступних ефірах.